Ну що, друзі, готові? Насамперед знімемо ланцюги. Тепер більш міцні, які стримували, щоб не покотилося вперед. Повітря морозне. Це якісь ракети тут, чи що тут повинно бути?
За словами мого сина, який молоді роки свого життя віддав корпусу морської піхоти Сполучених Штатів, о, стеклопластик якийсь, він каже, що саме в армії, в US Army, новітнє все обладнання, а морпехам дають весь непотріб. Бо морпехи ставляться до обладнання як до свого життя, байдуже. О. Так, ланцюги зняли. Так, що мені треба зняти? Одну штуку, яка я точно знаю, що буде заважати. Зняти трошки не просто. Як не просто його було сюди засунути. На що це воду з собою, я не знаю. Що? Іноді потрібно ці колоди. Тільки час марнуєш, ну. Що пробуєш? Так, що тут у нас відбувається? Це теж треба витягнути, нічого не заважало йому з'їхати. Все, все вільно, можна відчіплятися. Погода прекрасна. Температура близько нуля по Цельсію. Калюжі підмерзли за ніч. Рейка сідає, ну нічого, десь високо ще. Що встигнете, то подивитеся. Вони мені будуть... Ці кугути репані за конституційний устрій розказувати. Шлях би їх трафив. Кугутня репана. Ні на що не здатня. Не людям свободу дати, та могутню армію розбудувати. Зате вони мені про конституційний устрій будуть розказувати. Я подивлюсь, одоробло. Скільки в тебе часу займе цей трейлер розчепити, причепити? Два дні будеш колупатися, придурок. Зате будуть вони мені розказувати. Зате вони мені будуть розказувати, як країною треба керувати. Уроди, накерували. Накерували.
ні лісів, ні бурштину, ні Криму. Керівники в срані. Це ще в хорошому настрої. Виявляєте, що буде, якщо я зараз їм все згадаю. СБУ. Вони забули, як в 90-х під диктовку бандитів писали всі документи. Забули вже трошки. Вже трошки розкрутилися, піднялися. Тоді на москвичах їздили, та на Жигулі, я пам'ятаю. А зараз вже, ти бачиш? Ти ба яке цабе. Незаконне озброєне формування. Це ви незаконне парамілітарне формування, яке здає позиції москалям кожного разу. Уроди. Тільки проти беззбройних, нещасних, власних громадян. Герої. А тільки вам хтось піздюлей дає, розбігаєтесь одразу, як курчата. Ну нічого, ми з вами впораємося. У українців є одна штука, яку ви не заберете. Героїзм та впертість. До цьому докладемо розум та ресурси, і буде вам млосно. Так. Тут у нас усе. Це чортів белт. Хтось погано заправив. Якийсь солдатик ще не навчився. Ладно. Поки що хай так буде. Нікуди воно не подінеться. Так, що тут у нас ще? Все броньоване таке. Фу, тут дверця. Ще. Тут без пальців можна залишитися. Hey, you ready to drive all those hammers? Not yet. Only have one operator here who's able to drive all this stuff. Okay, he's authorized, right? Yeah. So okay. He's currently trying to drive everything off. All right. Let me go see if I can start it. I'm not sure, but... It's fine. We should be able to start it. Do you know how to start it at least? Yeah. Yeah? Can you start it? You don't need to operate it. Ah, okay. Okay. Хтось знає, як заводити хаммер дізельний? Військовий. Ой, його ще треба назад якось подавати. Так, а чого воно не відкривається? Нічого собі, цю дверцю не втримати під таким кутом. Щоб пальці, головне, не відбити тут. Так, це що таке? Чорт його знає. Так, стоїть він де? В нижчому положенні. В драйві залишили, так, да, красавчики. А ні, в парку. Добре, так. Це паркінг брейк. Зараз ми розберемося. Да, хлопці та дівчата? Що нам ці хамери? Щось він не хоче, так. Що йому не вистачає? Десь тут, мабуть, паливо відрізано.
Чи це в баках воно перетекло під таким кутом? Throttle lock, це не те. Це теж не те. Ну, спробуємо ще раз. Треба було, може, почекати, поки там такі є свічки, що розігрівають. Wait, погасло. Так, я понял. Дефорт. Я понял, что мы имеем проблему. Так що мій син був прав. Пехотинцям всякий непотріб даю, щоб вони були зайняті чимось. Мені здається, що під цим кутом, якщо там не вистачало, ну, було мало палива. Давай, ну, ми включимо, подивимося. Да, менше половини баку показує. Я боюсь, що воно перетекло кудись там назад і зараз тупо не потрапляє. Хоча я не думаю, що такий дизайн для військових могли зробити. Він же може десь під кутом стояти, наприклад. То що, він не заведеться потім? Так, добре, не будемо сажати батареї. На цьому шоу закінчується. Так, двері важать 500 паундів, 250 кілограм. Головне їм себе не прибити зараз. Це капець якийсь. Так, руки прибрати. Хай займається. Хлопчики, хай займаються. Я їм плачу зарплату за це, правильно? Я утримую корпус морської піхоти за свої гроші. Так що, зеркальце їм відкрию, щоб було зручно. Може, десь паливо відрізається, не знаю. Поки що пішли, подивимося, що тут відбувається. Це дуже потужний трейлер. 4 осі позаду можна поставити. Hey man, how much you can haul? Like, how heavy? 105 on the deck? That's so freaking awesome, man. That's good weight. It is. How long is your well? 26? Yeah. Okay. And you got the single there and three axles. Yeah. I'm gonna install three axles on mine later. That's a stinger. It goes on the back. Yeah. Ah, okay. Okay, so you're using forklift to get it there? Yeah, forklift. Yeah. Whatever they got handy. Awesome. Kenworth Icon 900 колекційний, випущений був лише одного року. Ось цього емблемки, бачите, Icon. І на цьому красавчик. Потужні. 50 тонн везе на причепи, коли треба. Так, нас багато, але оператор, який може розвантажувати, лише один. Так, всі там курять, нічого не роблять. Поки батарея не сіла, хочу вам показати. Ось ось той трейлер, який належить морської піхоті. Дивіться, як реклама Збройних сил. Marines.
Вони пишуть, ми не приймаємо заяви, ми приймаємо вірність. Такий в них девіз у рекрутів тут. Тобто, анкета їм все одно. Serge, I tried to start it. Is there any fuel cut off or something? No, are you talking about the green one? Yeah, because this one that pulls and pushes. Or it tilted, and because it shows like less than a half tank of fuel. Half the tanks should be fine. It's, if it was the green one, yeah. My guy's actually going to get a belt because the serpentine belt broke. Oh. So something is not spinning there, but they like loaded it just fine. That's probably because they used the tan one to pull it in. No, they didn't pull it in. It was driven by itself. You know what I mean? The guy just, It must have broke along the way then, because if it doesn't start. It's like I tried three times. I didn't want to like kill batteries or something. You know, it's like trying to. But it feels like, I mean, is there a fuel cutoff or something? No, there should be a fuel cutoff. Like the yellow one, not the green one. The yellow one. This is the one that they like drove up. So they supposed to, yeah, that thing is heavy, man. Let me help you. Oh, shit. Yeah, there we go. Saves a lot. Yeah, let me hold. Yeah, it's 500 pounds door. Yeah, step on anything you see. Don't worry about it. See? It's like trying to. Smoke is coming out of their exhaust. Yeah, since it uses diesel too. So it's like gelled up or something, you think? Hoping not. It's not that cold. You're not happy about it, huh? You think green will start? You think the green one will start? You holding the door or you want to get out? Man, because I'm like, don't stick your limbs out, I'm telling you. I got to. Yeah. Oh, almost there. That's it, you got it. You got it. Yeah. Hold on, it's not there. You gonna install new belt? Yeah. Without tools or anything? I got tools. Ah, okay. Like this? Okay.